4 мільйона книжок на 25 мовах світу. Магазин Powell's Books – візитна картка Портланда. Це один з найбільших книжкових магазинів у світі – Powell's Books. І власником його є американець українського походження Майкл Пауэлл, або, як його родину в Україні називали, Павелко. У Powell's Books працює 500 людей. Щодня вони продають щонайменше 12 тисяч книжок. Більшість з них – вживані екземпляри. Майкл Пауэлл ділиться секретом бізнес-успіху. Ми ставимось до кожної книжки серйозно, незалежно на яку вона тему. Історія кохання, вестерн, фентезі чи релігія. У нас є література на всі можливі смаки. Магазин має кілька джерел постачання. Один з них – приватні колекції. Приймають не все підряд. У Powell's Books працюють професіонали, знавці книжок. Перевагу віддають рідкісним і старим виданням, чи орієнтуються на смаки конкретної категорії читачів. Більшість книжок люди приносять у сумках з дому. Нам їх продають за готівку чи подарункову карту. В день ми приймаємо 3-4 тисячі книжок. Є в Powell's Books і невеличка україномовна колекція. Дідусь Майкла емігрував до США з Західної України. Його батько народився в Пенсильванії. Сам Майкл ніколи не був в Україні, не знає мови і не має вишиванки. При цьому, каже, його виховували в українських традиціях. Коли у мене питають національність, я завжди відповідаю – українець. Хоча у мене немає багато досвіду спілкування з українцями. Батько Майкла, Володимир Павелко, не брав участі у житті української громади. Вивчену в дитинстві українську мову майже втратив. Ситуацію змінила поява у Портленді Української православної церкви. Мені було десь 18. У Портленді почали будувати Українську православну церкву. Батько запропонував священику жити у нас вдома. Завдяки цьому батько знову вивчив українську мову і почав допомагати українським іммігрантам шукати роботу. Він також став одним із спонсорів будівництва церкви і активно допомагав грішми тощо. З того часу він став дуже активним в українській громаді. Скільки родина Пауэлл інвестувала в будівництво української церкви, Майкл не зізнається, лише скромно відповідає. Це справа батька, а не моя. Хоча благодійну діяльність родина Пауэлл продовжує донині. Я трохи допомагаю. Церква завжди щось потребує. Чи котел для опалення, чи дах поремонтувати. Після батька залишилася колекція писанок. Частину я передав церкві. Сподіваюсь, їх використають для демонстрації українського мистецтва і культури. Наразі управління магазину займається донька Емілі. Сам Майкл працює над ціноутворенням і селекцією книжок. Каже, це те, з чого вони з батьком починали бізнес. Насправді, я був першим у сім'ї, хто розпочав займатися книжковим бізнесом. Спочатку відкрив магазин у Чикаго, де навчався. Я продавав вживані книжки з м'якими обкладинками. Дилери тоді не сприймали серйозно м'яку обкладинку, а для мене це був серйозний бізнес. Ми продавали здебільшого студентам. Їм підходили і обкладинка, і ціни. Коли Володимир Павелко відвідав сина у Чикаго і побачив успіх книжкового бізнесу, вирішив розпочати цю справу і в Портленді. Ми назбирали трохи книжок і відкрили магазин. Це було у 1971 році. Тоді ж Майкл закриває власний бізнес у Чикаго, а згодом стає співвласником бізнесу Powell's Books у Портленді. Батько не хотів займатися відбором книжок чи прийомом людей на роботу. Йому було цікавіше працювати на касі, розмовляти з покупцями. Людям це подобалося. Я ж займався всією іншою роботою. І він не був проти. Пауэлл молодший зізнається, ні він, ні батько Володимир ніколи палкими читачами не були. Ми виписували «Нью-Йорк Таймс». Це було нетипово для нашого регіону. Книжки батько не дуже читав. Йому просто подобався цей вид бізнесу. Інколи люди мені кажуть, о, ти, напевно, дуже любиш читати. Я відповідаю, і за себе, і за свого батька. Кожен може любити книжки, а я люблю їх продавати. І купувати, коли бачать рідкісні збірки, як ось ця біографія Ніцше. Майкл каже, що любить історичні книжки і детективи. Утім, на питання, яка в нього улюблена книжка, не вагаючись, відповідає. Наступна. Із Портленда, Орегон. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.